У Нововолинську сталося ДТП. Зіткнулися автомобіль ВАЗ-2101 та мотоцикл. Автопригода трапилася ввечері 31 серпня. За кермом легковика перебував 19-річний житель Поромівської громади. Водій не надав переваги у русі 20-річному мотоциклісту, жителю Володимирського району, що призвело до зіткнення. Внаслідок аварії постраждала 19-річна пасажирка двоколісного. Її госпіталізували у відділення травматології. Нині правоохоронці встановлюють деталі аварії.